От. Будь ласка, далі. Витрати. Дуже цікаво подивитися на витрати. Як відомо, можливо, невідомо, але я розкажу про це. Наш стадіон, взагалі стадіон футбольний, такого типу, як Арена Львів, це стадіон, який типовий для теплих країн, типовий для тих регіонів, де, ну, скажімо, енерговитрати не мали бути високими, оскільки ви бачили нашу променаду, у нас все, скажімо так, продувається повітрям, немає можливості обігрівати трибуни, і тому він, ну, по суті, не є призначений для того, аби в грудні або в січні, в лютому проводити на належному рівні футбольні матчі, скажімо так. Саме тому нам приходиться гріти, світити і по максимуму використовувати всі системи, які, скажімо так, були впроваджені на стадіоні. Плюс збільшення витрат, збільшення ціни на енергоносії, на газ, на світло, воно дуже суттєво вплинуло на структуру наших витрат. От. Але ми прийняли рішення в рамках обговорення договору з основним нашим, скажімо так, контрагентом, з футбольним клубом «Шахтар», перекласти на них всі витрати після нового року на утримання і експлуатацію футбольного газону. Тобто, ви, мабуть, знаєте всі, бачили, що наше поле світить такі спеціальні установки, GL, вони називаються, які в умовах відсутності природнього світла дають можливість нашій траві на газоні рости. Тому це дуже великі витрати, і оскільки, як ми бачимо, 10 з 11 футбольних матчів проводить «Шахтар», ми вирішили, що це, власне, мають бути їхні витрати, ми домовились, і після нового року ці витрати несе, скажімо так, цей футбольний клуб. То саме стосується і газопостачання, тому динаміка є позитивна, практично в два рази ми зменшили витрати по електроенергії, але ціна зросла, тому, скажімо так, ми все одно суттєво відчуваємо, скажімо так, це навантаж. То саме стосується газопостачання. Для того, щоб нагріти стадіон, це тисячі кубометрів газу. От, ми знаємо, скажімо так, особливості взагалі співпраці з такими великими компаніями, як «Львгаз», як «Львобленерго», тобто там жартувати не приходиться, і тому, на жаль, ми почуваємо себе не до кінця комфортно, коли у нас приходять рахунки у розмірі 300, а то й 400 тисяч гривень кожного місяця. От. Дещо збільшилася заробітна плата за рахунок збільшення штату наших працівників, за рахунок надання так званої надбавки. Ось, тому що, якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми спілкувалися про цей момент, і заробітна плата 1700 гривень. Це я маю на увазі середня заробітна плата, і знаходження посеред поля, дуже складне добирання сюди, не дасть можливості жодному з фахівців, я вважаю, увірити мені і прийти сюди працювати. Ось, тому нам прийшлося найбільше на цей крок, тому що людям треба платити. От, і на сьогоднішній день ми виконуємо всі зобов'язання по заробітній платі, дещо затримуємо їх, звісно, от, але по суті в повному обсязі виплачуємо людям гроші.